От, значить, що? Вимагає повернути землю. Значить, по праву відібрав. Отут конотація дійсна. Відібрав. По праву відібрав. Да? Не відійшли вони йому по закону, да? А по праву відібрав. Ну і цим листом ми просимо норвежця старого фортінбрасового дядька, доложений мечу прикутий, він навряд чи чув про наміри небожого всім цим заходом кінець покласти. Ну вже тут знову ж таки, я хочу, щоб ми артикулювали для себе на рівні що, свідомого бачення, що у нас тут два дяді і два племінника. Це абсолютно дзеркальна ситуація. І для того, щоб це адекватно, знову ж таки, бачити, оцінювати, потрібно зважувати. Це теж орнаментальні речі. Звичайно, ми не побачимо цього старого Фортінбраса. Ще раз про нього згадаю, значить, на початку, самого початку, значить, другої сцени, другої дії. І все на тому. Але все це одно дуже, дуже, дуже важливі речі, вони складаються в певні сенси. Значить, ну і Корнелію наш добрий Вальтіманди, значить, вперед. І ці, значить, виходять, і король переключається до Леерта. А ти, Леерте, з чим до нас прийшов? З проханням? Ну, чим воно, Леерте? Бажання міродацький Валер задовольнить, чого лише Леерте, попросиш самих свою волю, бо голова не так близька до серця, рука не так до послуги устам, як датське берло батькові твоєму. Чого ж, Лаерте, хочеш? І Лаерт прекрасний. Володарю, лиш волі вашої мені вернутись до Франції, звідкіль прибув я рада. На ваше вдання і коронування я виконав обов'язок і нині. Назад мої думки бажання линуть. Що тут важливо в відповіді Лаерта? Що ми не можемо не побачити? Не можемо не зауважити. Я прошу вас, друзі мої. Дуже важлива річ. Знову ж таки, вона тут, значить, що нам тут в цій дії нам формується образ цього Ельсінора. Що тут за люди? Що, як тут воно все керується, відбувається? Що тут важливо з цієї точки зору? Відповідь Лаерта. Нічого не важливо. От молодці. Ну, хто там ручку щось таке тягнула, здається, Людмила, Те, прошу що вас. він приїхав на коронування, на похорони короля. Ну, абсолютно точно. Ну, ми ж повинні ж розуміти, що Леєр, син Полонія, він не міг не бути на похованні старшого Гамлета. Не міг не бути. Він саме для цього сюди приїхав. І як, щоб це було не так, він би не встиг приїхати на це, на весілля. Але Леєр, коли його питає, при всіх в цій парадній залі питає цей Клавдій. Він ні слова не каже про поховання короля, ні слова не каже про інцестуальний брак. Він приїхав в Данію на коронування. Я виконав обов'язок і нині, назад мої думки і бажання линуть. Це дуже важливо, тому що зараз подібні питання будуть вирішуватися в іншому, в цій же самій сцені, значить, першої дії, будуть вирішуватися між іншими персонажами. І тут ми повинні, що розумієте, отут дуже важливо тут і далі зрозуміти, що Леерт не бреше. Він так дійсно бачить. Так дійсно бачить, так дійсно бачить і Леерт. І його, значить, батько Полоній. Коли, знаєте, тут і далі, це буде, зараз тут тільки це починається. Це такі ще не дуже потужні, такі, значить, орнаментальні такі речі, а вони далі будуть ставати генеральними в якимось сенсі. Я ж людина, що у своєму баченні людей, світа довкола, обставин свого життя, і все-таки, як що людина, значить, налаштування кришталика ока свого, не кладе, перш за все, під ґрунтям ціннісне ставлення, ціннісну основу, вона здатна бачити правду. Я казав, домінантна тема, одна із домінантних тем п'єси, як можна бачити те, що є насправді. І коли Леерт каже, що він приїхав на коронування, він зараз так і бачить, що він приїхав саме на коронування. Він чесно визнає це. Я так на коронування. Не тому, що він дійсно приїхав тільки на коронування. Він, звичайно, був на похованні, звичайно, був на весіллі. Коронування це тільки третє, що відбулося. Але він так бачить по-іншому і по-іншому може бачити.
От чому ця проблема Ельсінора і всіх людей Нора. Король батько згоден, ну, Полоній каже, хай їде. Король звертається до Гамлета. Тобі чоло ще й досі темні хмари, ні, навпаки, в мене все палить сонце. Дуже дивне якесь зауваження. Про сонце в нас ще буде тут багато. Королеве, скинь барви ночі, Гамлете ласкавий, і дружнім оком глянь на короля. Доволі вже повіки опустивши, шукати відця, що обернувся в прах. Звичайна доля кожне мре створіння, проходячи вічність через тління. От тут починається, значить, розмова, значить, цієї чити королівської, значить, з Гамлетом, з принцем, знаєш. І ми можемо вже тут зауважити в словах королеви, бо вона перше так напрямо це каже. А що вона напрямо нам демонструє? Вона нам демонструє емпірічну логіку, що подій. Вона каже: ну, досить, що ти? Ну, все, всі мруть. Всі мруть, всі ми помремо, що ти дійсно? Кожне мре створіння, значить, переходячи у вічність через тління. Вони бачать оцю, що абсолютно тільки емпірично сторони ситуації цієї. Гамлет, звичайно, каже доля. Королева, чому щось тобі незвично в долі цій здалось? Здалось, о ні, чуже мені це слово. Ну і далі він каже, що я взагалі не про здалося. Що всі ці, значить, і жалоби, і зітхання, і всі ознаки інших горя, вони, значить, що можуть не означати правди. Можуть тільки здаватися, але під тим одінням смутку, може показним, в мені є щось значно легше. Щось глибше пойняло мене, тобто взяло мене. В цій ситуації щось таке є, що взяло Гамлета його, взяло серце його і тримає. І це ніяк не пов'язано з зовнішніми якимись атрибутами поведінки, каже він. І це каже нам вказує на різницю, знову ж таки, на різницю, значить, налаштування цього, значить, кришталика ока. І, значить, і королева, і зараз, і Клавдій, вони будуть перш за все вказувати на емпірічну логіку подій. І, виходячи тільки з емпірічного бачення подій, немає вже жодної підстави для смутку. Та який смуток? Ей, все. Живемо далі, та яка різниця? Вино наразі є. І сонце ще світить. А як же зважувати на те, що зовнішнє є, звичайно, що конва якась подій, да, якесь русло є. Річище є таке, котре утримує цю річку, цю подій. А є все, що щось ціннісне в цьому. Якась є внутрішня закономірність, котру вбачає що? Вбачає серце Гамлета, ну вибачте мені за метафору. Він отримує і зовнішню, звичайно, оцю, значить, сторону ситуації, що можна так. А є все ж таки ціннісна, якась там, значить, внутрішня складова, змістовна, котра що? Вона не підпорядковується і не корелюється напряму зовнішній. Канві подій. Король, Гамлет, ти природою похвально повинні скорбно батькові віддати, однак твій батько теж втратив батька, той свого. Ну і все, обов'язок синівський по смерті батька певний строк лежало поправити. Це пертість нечестива, бабське горе, тут знати неповагу до небес, не стали серце, нетерплячий дух. Гріх це перед небом, гріх перед мертвих, проти природи, проти розуму, що смерть батьків. Так має бути. Ударь об землю лихом. І хай всі знають, що ти до трону нашого найближчий. Ну, розумієте, тут, в принципі, за великим рахунком, якщо б ці слова були спрямовані до людини, що, ну, я не знаю, там, 5 років, там, 2 роки хоча б, да? В жалобі знаходиться за якоюсь близькою людиною, що пішла в позасвіти. Це може і зрозуміти, може це і адекватно. Але не пройшовши і 2 місяців. Місяць не пройшов, як дійшов би. А вони йому кажуть такі слова, що його жалоба і його що, його сум – це гріх перед небом. Ну ми ж повинні зауважити, що як так може бути, це дивовижно. І вони ж звертаються до нього, що при всіх. Це не те, що вони викликали до себе, аудієнція якась щось таке, вони тільки вони, значить, тут можуть трішечки прибільшувати. Ні.
Вони тут артикулюють, ну, типу, загальне бачення, то як воно є, як до цього потрібно ставитися. Це бачення не тільки Гертруди, не тільки Клавдія, це бачення загальне Ельсінорське. Це так живе Ельсінор. Місяць пройшов, а ти ще не забув батька, ну чого це те пам'ять? Ти що, захворів, хлопчик, кажуть вони. Захворів, їбо, вдар своїм горем об землю. І тут є що прекрасний момент, ще один. А щодо намірів твоїх вернутись до Віттенберга знову, до науки, це суперечить нашому бажанню. Ми просимо тебе лишитись тут, у Данії, на втіху радість нам. І королева, хай матір Гамлете немарно просить, лишись у нас, не їдь до Віттенберга, і Гамлет раптом, в усьому я скоряюсь вашій волі. Ну от що тут дивовижне? Чому вони його просять, і чого скоряється він? Чому? Чому? Як це відбувається? Що тут відбувається? Ну, просять, как будто бы Клавдій, точнее, не как будто бы точно, да, а получается, королева как бы ну, говорит, что это как будто ее желание. То есть сговор, я не знаю, На какой-то зговор. здесь. Ну, може, жена одна сатана. Це понятно, зговор. Вона його абсолютно підтримує. Тут понятно, що тут понятно. Тут потрібно зрозуміти, що те, про що просять, про те, про що просять. Гертруда і Клавдій, Клавдій і Гертруда це абсолютно природні речі. Це нормально. В якому сенсі нормально? Да в простому ельсінорському сенсі це нормально. Це нормально, особливо нормально, абсолютно це зрозуміло. Якщо старший Гамлет пішов не сам собі поза світи, а хтось йому допоміг. Якщо, можна знову ж таки зважати на те, що усунення Гамлета з політичної арени Данії Ельсінора це абсолютно протиправна і неприродна річ. Так само і настільки протиприродня і неправа, як інцестуальний брак. Абсолютно зрозуміло, що владу в Гамлета забирають, він повинен був стати на місце короля. Прямо. А його усунули. Це не може так бути, це несправедливо. І як же наш принц зараз прийде до Вінтенбергу і знайде шлях до королівських, значить, що? Дворів тих чи інших, німецьких, французьких, англійських. То воно не знає, як можу повернутися, якщо цей хлопчик повернеться сюди з військом. Розумієте, яка штука? От чому вони просять. Ну, ми не можемо знати достоменне серце мами. Вона, перш за все, підтримує свого Клавдія. Ми далі про це будемо казати, що, напевно, вона його любить. Не може не любити. А Клавдій просить абсолютно точно, тому що він дуже. Дуже давній царедворець, він знає, як тут все налаштовано, як взагалі в світі все працює налаштовано. Тобто їх прохання, їх наполягання в тому, щоб він залишився тут і зараз, в цьому, значить, що Ельсінор, і він там йому обіцяє кохати і все, і найближчі п'ять. Абсолютно зрозумілі природні речі. А ось що робить Гамлет для мене. Незрозуміло. Незрозуміло, зараз ми бачимо, будемо бачити, читати і от просто в цій сцені, по цій дії, подальшому, значить, в другій сцені, другій дії, він буде нам казати все, що він думає стосовно Ельсінора, Данії і все таке. Що це тюрма, і бачити він тут нічого не хоче. Але коли його попросили, він моментально зголосився. Жодного слова, значить, супроти волі короля і королеви. Ми ж повинні з вами зрозуміти, що це дуже дивовижне зусилля. Ніби таке зусилля, нібито він не покладається на свою волю, а на волю якусь іншу, когось іншого. І в цьому сенсі дуже добре звернутися до етимологічного, до лінгвістичного, що побудування слова Боже вільний. Чия воля в божевілле? Чия воля?
А надалі ми побачимо, що це божевілля Гамлета. Ну, це загальний взагалі термін, да, котрим обозначають і називають все, що завгодно, не тільки не те, що насправді відбувається в п'єсах Шекспіра. Але просто я хочу тут вказати на це дуже таки продуктивна річ. Він тут раптом робить якесь абсолютно для мене, ну, для людини, котра симпатизує цьому принцу, робить зусилля абсолютно протиприродні. Я б сказав би, да ні, дорогі мої, я буквально сьогодні, оце вже о другій, я відпливаю в Лондон. Чи я не знаю, до Німеччини в цей Віттенберг. Я не буду тут жодної, я не хвилини тут не залишуся. І я боюся, що це у вас немає інструментів зараз, щоб мене затримати. Я вам нічим не зобов'язаний. Ви мене що? Забрали в мене трон, забрали в мене все, що можна було забрати. Я тут ніхто, я вільний. Я думаю, що він би зміг поїхати, якщо б так сказав, якщо був би так рішуче налаштований. І його б ніхто наразі тут би затримати не зміг. Але знову ж таки, повертаюсь до текста. Значить, він так не робить. Щось в ньому є вже. Він ще нічого не знає. Він ще не зустрів жодного слова зі старшим Гамлетом, не сказав. Але він, значить, скоряюсь вашої волі. От. Він покладається, ну каже, на вашу волю. Ну і якось це дуже дивна їх воля. От відповідь, Любошана, ні, все дання твоє, ходімо, Люба. Цьому Клавдію це приємно. І зараз каже, ми будемо пити, гармати в небо, значить, стріляти. І всі нарешті, значить, що? Ідуть. Гамлет, чому не може плоть моя розпастись, розтанути і парою здиміти? Чому на себе руки накладати Всевишній не дозволив? Боже, Боже, які гидкі, мерзенні, недоладні, пусті для мене втіхи на цім світі. Ганьба і сором, це здичілий сад. Лиш бур'яни, потворне хижі зілля буяє в нім, і щоб дійшло до того. 2 місяці! Ні, менше, як умер. Менше 2 місяців. Там місяць з гачком. Володар справжній, мов Геперіон, а нинішній сатир супроти нього. Мою він матір так кохав, що і легітиця торгнутися не смів. Ну, тут я, тут що? Ну, по-перше, ми бачимо, стан дуже важкий, да, м'яко кажучи. Да? По-друге, ми бачимо, що йому тут все. І перш за все в цьому, звичайно, в Ельсинорі. Йому нічого тут не може бути, що доброго. Гідкі, мерзенні, недоладні, пусті для нього втіхи в цім світі. Ну, то перш за все ясно, що в цьому Ельсинорі здичілий сад. А він погоджується, я кажу, навошу це добре, я нікуди не поїду. З одного боку, це така гірка якась, такий гіркий біль, котрим він наповнений. А з іншого боку, не бажання зрушити з місця. Тут, крім того, дуже важливий момент, і ми повинні побачити. Володар справжній, мов би, Гіперіон, а нинішній сатир супроти нього. От я вам казав, що єдиний персонаж в цій п'єсі, на відміну від цих персонажів, і нас з вами теж, бо в нас теж є вада зору. У нас є вада зору. Ми дивимося, перш за все, з ціннісного аспекту, бо ми в цій п'єсі, ми невидимі, ми самі невидимі там істоти. Нас там ніхто не бачить. Ми там ходимо зараз в цій парадній залі, а нас не бачать. Ми все бачимо, а нас не бачать. Ми все чуємо, а вони нас не чують. От то було б добре, щоб Кладій мене почув би. З божеволі би, старік. Я думаю, що це вада наша. Ми, перш за все, ціннісні істоти. Ми утримуємо ціннісну з вами. Там, ми там ціннісні, перш за все, істоти. Ми там безтілесні. Вони для себе там тілесні, перш за все, Клавдія, Гертруда, ми побачили. Вони інтерпретують цю подію. І що стосовно Гертруди, вона ж не грається. Вона правду так думає, що досить вже цей страждати. Тому що так і так всі помруть, і п'яте, десяте. Вона намагається дійсно втішити якось свого, значить, що сина. І тільки Гамлет, він що? Він бачить. По-перше, цей здичілий сад. Ці бур'яни, оцей зілля буяє в ньому. А з іншого боку, коли він починає думати про що?
про одного короля і про іншого, про старшого Гармата і про Клавдія. Він бачить перш за все їх як? З точки зору метафори, з точки зору ціннісного. Один для нього Гіперіон, він образ, є певний образ, розумієте? Він бачить людину, ну і зрештою, розумієте? Для того, щоб побачити, я казав, людина повинна мати, перш за все, ціннісно що? Основу, підґрунтя для бачення будь-чого, будь-кого. Якщо немає ціннісного підґрунтя, ти не здатен побачити те, що є насправді. А наш Гамлет має підґрунтя це. І він, я хочу, щоб ми зауважили тут, що для того, щоб побачити свого, значить, батька, він бачить його через метафору Гіперіон, через образ цього героя. А для того, щоб побачити дійсно, хто такий Клавдій, йому знадобилось що? Метафора сатир. І все, і це просто, це виникає нібито що? Ну, природньо абсолютно, тут немає насилля над мовою, над ситуацією. Шекспір нібито нічого не вигадує. Немає нічого надлишкового, все нібито абсолютно природньо народжується в цьому, що волінні емоційному Гамлета себе що? Ну, якось владнати в цій ситуації, зрозуміти, як воно тут є, як воно відбувається. Йому ми не розуміли все ж таки, що на саме відбуває. Йому тут все ще поки що не зрозуміло. Він як так каже, може бути той Гіперіон, той сатир. А як вона? Він же її каже, любив. Кохав, це значить, лиця торкнутися не смів. І вона більш того, до нього горнулася, немов рога у ній росла від того, чим гамувалися. А минув лиш місяць. Місяць. Ну, люди добрі, ну це взагалі якийсь кошмар. Зрадливість ось твоє наймення жінко, лиш місяць. Ще не збили черевіки, в яких вона за гробом мужа йшла. В сльозах, мов не обіє, знову ж таки виникає метафора. Я не буду вам розказувати, хто така не обіє, хто такий гіперіон. Будь ласка, є для того Вікіпедія. Я вибачаюсь дуже, але якщо я буду ще всі ці підіймати і розшифровувати, ми з вами ніколи не закінчимо. А вже буде мені 75-78, а це ми тільки дійдемо до третьої дії. Я думаю, що ви, якщо тут у вас потреба буде дійсно деталізувати ці метафори і побачити, як вони співвідносяться, а вони співвідносяться, як вони працюють, я думаю, що звертайтесь до Вікіпедії, там все це є. Головне, щоб ми бачили структуру, значить, зору Гамлета. В нього вона абсолютно однозначна. Перш за все, ціннісна основа, і через неї він розрізняє тоді в емпіричному світі щось, конкретні деталі. Тоді він бачить те, що є, дуже чітко. І ніщо не може його засмутити в цьому. Він бачить те, що є. Але перш за все, для нього ціннісна мережа певна. Необія, сатір, гіперіон, будь ласка, зразу все те, що є довкола нього, воно стає на свої місця і займає якісь, і приймає, значить, що тілесність, образність і змістовність певну. І батьків брат на батька схож він менше, ніж я на Геркулес. Ну, бачите, тут негативне, по-бахтінськи негативне, да? Тобто використання метафори знову ж таки. Він не Геркулес, тобто не Геркулес, а в якому сенсі не Геркулес? Ну, це в п'ятій дії, в другій сцені, значить, мама про нього скаже, що він занадто тучний, одишливий такий цей хлопчик наш. Повненький він, Гамлет, розумієте, повненький. Ну, багато вінця оце, гімнастикою не займався. Ну, таке. Він не Геркулес. І він знає сам про себе це. Він дуже знає про себе це, і це для нього така сама метафорична ситуація, котра допомагає йому бути в самому собі і в ситуації власного життя, як оцей Ніобія, як Гіперіон, як, значить, сатир. Інакше він не існує. О, безсоромна хуткість так поспішати в кромозвісне ложе. Немає, не може бути всім добра, але німу язик, хоч серце рветься. Ну, ясно, німу язик, хоч серце рветься, тому що мама. Він би далі би розказав все, що він думає про кровозмісне ложе, але він повинен себе зупиняти. Тому що справа, тому що мова йдеться про маму. Ну, і, звичайно, з'являється Гораціо Марцелла Бернарда.
Це дуже добре корелює з тим, що ми, значить, всі вже ці сцені вже мали що. Ну, вони привіт, слуга покірна, я ваш теж, 50-те. Чому ви не в Вінтенберзі? Марцелла сказав, я бачу грати. Чому ви не в Вінтенберзі? Другий раз запитує. Грася, щоб тут байдикувати, принце мій. І ворог ваш, значить, такого б не сказав би. Так що у вас за справи в Ельсінорі? Третій раз запитує. І тільки після третього запитання Грація каже: на похов батька вашого прибув я. Ну, ми не можемо не скорелювати тільки, що ми бачили відповідь Лаерта. Ми тільки бачили відповідь Лаерта, тут ми розуміємо, от, якщо нам ясно, недостатньо було, значить, першої сцени, першої дії, то тут ми повинні зрозуміти все ж таки, чому Горацію, чому він стане, значить, провинцією нашого Гамлета. Є. Він приїхав на похов у батька цього, да? Але він не поспішає казати про це. Якщо б той три рази не запитав, він би не став у цей пафос свого життя, свого ціннісного ставлення до життя пред'являти нікому. Це його особисті обставини. Він приїхав попрощатися зі старшим Галметом, до якого абсолютно точно відносився з величезною повагою, як до людини і короля. І тільки після третього разу він, значить, що визнає на поху. Студенти дружини кипкують, скаже, значить, вже на весілля матері моєї. Не бачу, так одна з ним не вдовзі. Остиглі страви похоронні пішли відразу на столи весілля. Мій батько, я не мов би бачу батько. Отут я виділив. Ну, наш Гамлет, він тільки що ж думав про цю матір, про Клавдія, про це, і там він озвучив батько як Гіперіон, значить, ну цей же ж міфологічний, значить, це. І я не був, де, принце, мій очима думки, отут очима думки. Ну, тут я навіть, от, при вас навіть червоним кольором зальються. Чому? Ну, тому що в тому і полягає різниця між Гамлетом і нами з вами, друзі мої. Бо ми з вами тільки вчимося бути людьми, а він людина. Чому? Тому що він на все дивиться очима думки, перш за все. Тому Гамлет є Гамлет, а Рафієнка через Zoom читає все лекції, ніяк не зупиниться. Розумієте, яка штука? От в цьому величезна різниця. А він очима думки дивиться на все. Це величезний талант, талант бути людиною. Він, по-перше, дається не всім, на жаль. А по-друге, це завжди зусилля, на котре наш Гамлет здатний. Горацію, він справжній був король. От, значить, Горацію тут згадує про цього, про нашого старшого Гамлета, як перш за все про сановника, да? Про короля. І так само згадував про нього вище цей Гамлет сам, він казав, Гіперіон, да? Це король. А Гамлет каже, король, в усьому для всіх він був людина. Тобто, знову ж таки, бачите, я казав, подвійний зір. Він бачить і емпірічне, і ціннісне. Він бачить і сановника, то королька, Гіперіон, тобто пафосність, це значить що? Статуту у суспільстві і все, в царині людській, в універсумі. Але, в тому числі і тілесність, людськість, в усьому для всіх він був людина. Оце дуже важливо, це абсолютно важлива річ. Мій принц, він, либонь, приходить ту ніч, приходив, хто король ваш батько? Ну, далі вони розказують, я не буду все це читати. Побачили, значить, в рештунку повнім. На третю ніч, значить, пізнав я батька вашого, води дві краплі, не так подібні. Ну, тут хочеться запитати, ну, як же ти признав, що води дві краплі, не так подібні? Що ж ти запитував, хто ти такий? Як ти артикулював тоді це? Чому це так ти робив? Де ж воно на майданчику і все, значить, і ступив він крок, до нас не був год за горб, а тут запіяв півень дзвінко, і він, значить, зник, дуже дивно. Вважали за обов'язок повідомити, значить, суворо видавався. Далі що? Гамлі далі. Звіряє внутрішнє бачення, образ, котрий в ньому є батька, з тим, що побачили наші Бернардо, Марцелло і Гораціо. І він ставить питання, конкретне питання, причому вони всі стосуються чого? Саме образного, зовнішнього, ось цього, оприявнення цього королівського змісту.
Суворим, скоріш смуток ніжній. Червоний чи блідий? Блідий страшенно. Борода сива, срібляста чорна. От, і так далі, і так далі, і так далі. Ну, і він каже, що якщо візьме тінь шляхетний образ батька, то хай роззявиться пекельна паща і звелить мовчати, я заговорю. І просить, значить, щоб вони нікому про це не казали. Значить, обов'язок свій виконаємо. Принце, царяша дружня послуга. Ну, і він залишається, коли сам дух батька в повній зброї. Не гаразд, тут щось нечисте. О, хоч би вже ніч, цить потерпить душа, діяння злі на світло вийдуть навіть з-під землі. Ну, дуже гарне тут закінчення, розумієте? Ну, те, що цить потерпи душе. Ну, про що це? Ну, про те, друзі мої, що ну, ми ж бачили тільки що, коли він там казав, що це здичавілий сад все, що йому тут це не подобається, але він не знає чому. Він бачить, що так не може бути. Але він поки що не знає сюжет, він не знає предмет подій, як це воно відбувалося. А тут, каже, цить душа, бо воно зараз все проявиться. Оце воно ціннісне, значить, що обґрунтування, того, що відбувається перед очима, воно нарешті вийде на поверхню і повернеться до нього обличчям. І він зараз все побачить так, як воно є. І він здатен на це, знову ж таки, тому що він здатен утримувати. Одночасно імперічне і ціннісне, і ціннісне, і імперічне. Ну, я не знаю, ну ми можемо, мабуть, і завершити на цьому сьогодні нашу зустріч. Чи ще одну сцену? Я не знаю, давайте, я не проти. Мені Можна. здається, що можна ще, якщо ви можете продовжити, то ми Я можемо можу взяти ще продовжити, одну. да. Як ви можете, да, ще добре. Максима рука. Давайте дамо можливо А питання і можно можемо. технически вы, получается, говорите, что, ну, что у Гамлета его здесь, ну, для него здесь все тьма. Но мы же знаем вот из следующей сцены, что все-таки не все тьма. И, соответственно, не можем ли мы А подумать? что не все? А есть еще Офелия, есть еще линия Офелии. Она позже, как бы, мы поймем, что это тоже была тьма. Но на момент разговора с Клавдием и королевой, когда они просят остаться, и он соглашается, мы же можем, ну, предположить, что, может быть, что-то еще его держит, ну, та же Офелия. Ну, Офелія це не та дівчинка, що може когось тримати. Це ми побачимо точно. Причому прямо зразу почнемо бачити. Зараз почнемо прямо бачити. Отут прямо почнемо бачити. По-перше, по-друге, ну ми ж повинні з вами розуміти, що відбувається. Вчився наш хлопчик, вчився собі, значить, що в цьому університеті. І, мабуть, непогано вчився. Тут йому кажуть, значить, що батько помер. Він, значить, сідає на човник оце і ну вислувати до Данії. Да? Привислував, ну думаю, ну помер батька, ну трон залишається, мама, все ж таки, як ніяк. А тут отак, як воно є. Батько поховала, а мама виходить заміж за цього дядька, у нього забирають трон. І просто що? Він опиняється абсолютно на самоті. В нього забирають все, що в нього було. В нього забрали і батька, але забрала нечесна і матір. Розумієте, в чому справа? І ясно, що в цій ситуації Офелія, маленька дівчинка, 15 років, вона, не сказати, що погана, вона приємна дитинка, по суті. І в нього, і він, незважаючи на все це, і смуток, і біль, і непорозуміння, і цей. Він може і здати, значить, що виявляється на це почуття, на це кохання. Саме тому, що вона, ну, вона є дійсно, що поки що в той момент, коли він її бачить, півтори місяці тому, вона є єдиний малесенький острівець світла, котрий ще не затмарений темрявою, принаймні повністю. І він довіряється їй, він захоплюється. Дійсно закохується. Ну, півтори місяці якихось там зустрічей, якихось подарунків, і зараз буквально після перерви 5 хвилин ми з вами будемо читати третю сцену першої дії, де знову ж таки Шекспір знову робить поворот трішечки на інший градус.
Перша сцена першої дії, значить, це ми бачимо солдат, охоронців. Це ми не заходимо ще в замок, ми бачимо трісечки ззовні, що відбувається. Друга сцена першої дії. Ми в центрі. Ми побачили, як працює цей світський механізм існування цієї держави, як такої, цього Ельсінора, як там налаштовуються ці стосунки, як там все. О. І третя сцена першої дії. Нам раптом дається, що як родинні зв'язки влаштовуються, як корелюється, значить, що цей державний. І сімейне і державне. Як це може мислити, як це мислиться зазвичай в Ельсінорі? Давайте три хвилинки, і ми з вами пройдемо через третю сцену. Правда? Да? Пройдемо, да, повністю. Окей. Це правильно. Сумуйте завжди. Так, ну і ми, значить, повертаємося до тексту. Людмила з нами. Так, Людмила, вона написала в чаті, що без повернуся з відео, кавами. а я поняв, поняв, Я я тут. побачив. Окей. Я, ну, мені головне, щоб люди чули, що відбувається. Значить, і ми з вами переходимо, що? Переходимо до сцени третьої. Кімната в домі Полонія, Лерт Офелія, Лерт, мої всі речі вже на кораблі, прощай, сестриці, та не забувай з попутнім вітром, як нагода буде, прислати звістку, звичайно, брати. А щодо Гамлета. Легку цю приязнь вважає за примху забуяння крові. І починається. Тобто ми розуміємо, що значить, мова була, значить, в тому числі, перш за все, значить, про стосунки між Офілією і Гамлетом. Між Гамлетом і Офілією. Значить, Лаерт що? Лаерт радить оцю, значить, легку приязнь, як він каже, вважати за примху, да? Забуяння крові. Фіалку, що напровісні цвіте, хоч рана заросла, та недовговічна. І вся така квітка, коротше, переквітка. Цілком каже, можливо. Він каже, тебе нині любить. Брудлокасто не влямлять ще цноти його бажань. Та стережись, в становищі високім його бажання, не його бажання, свого походження не вільник він. Як простий смертний, сам не відтіне він ласий шмат, бо вибере його добро і сили цілої держави. Нерозважно бути віримо не більше, ніж годен ствердити він слово ділом, щоб дані не йти наперекір. Ховайся далі від його кохання, я твій рок поставлю на сторожі, моєго серця, любий брат мій. Ну, що тут, що тут, дуже прості речі насправді. Як коротенько можна сформулювати ставлення Лаерта до принца Гамлета? Хто такий Гамлет в очах нашого Лаерта? Коротенько, хтось може заважити, хтось не може. Молодці. Прошу, Такой, Максим. получается, Може Максим, так. как сам Лаэрт, то есть уже по себе судит. То есть такой, получается, как придворный, который, значит, сам себе не слуга, и, значит, Абсолютно ну. точно, для Лаерта він цьому навчає свою сестру Офелію. Значить, наш цей самий принц Данський не є людиною. Він є перш за все сановник, цар і дворець. Він перш за все принц. І ніхто інший. І якщо він здатний зараз на прояви якісь більш-менш щирі людських якихось, значить, феноменів психологічних, це все омана. Тому що ця істота під назвою Гамлет Принц Датський перш за все керована що суспільним завданням і своєю що єдиною справжньою цінністю, котра порівнюється і дорівнюється його офіційному статуту у суспільстві. Лаерт відмовляє принцю нашому датському Гамлету що в особистості. Він для Лаерта не особистий. Бо особистість, якщо вона є, персона є, вона приймає завжди рішення, виходячи з внутрішнього ціннісного що? Простору. Ну, ми його завжди оприявнюємо для себе в поняттях совісті, честі, гідності і таке все інше. В цих самих речах відмовляє Лаер
значить, що? Данському принцю. Каже, оце він бля-бля-бля зараз. Але коли потрібно приймати буде, значить, зважені рішення, він буде, значить, їх приймати. Маючи на увазі, що інтереси, перш за все, державні, а не якісь там, оце все, значить, внутрішнє бла-бла-бла і кохання, сердечні, які, значить, що прийняті. Чудово, ми артикулювали це, артикулювали. Це дуже важлива річ. І, ну, тут ще важливо, це я тут синє виділив. Там я нічого навіть в його монолозі нічого не виділяв синім. А тут виділив, я твій урок поставлю на сторожі мого серця, любий брате мій. Ну, як це може бути? Ну, як це може бути? Якщо ти серйозно ставишся до людини, от, ти спілкувалась з ним, ти приймала від нього подарунки, він клявся тобі, значить, там в любові, все, у вас були справжні стосунки, як ти можеш оцей урок поставити на сторожі свого серця? Ну, це знаєте, я кажу тут і починаю це казати. Ми ж збираємо, потихесенько збираємо спостереження, таким чином збираємо конструкцію цього художнього світу, і значить, що змістовне, значить, що кожного персонажа. Щоб нам потім не було дуже гірко, коли ця маленька дівчинка раптом божевільно втопиться. Я забігаю ще далеко наперед, я кажу. Чи мені в тому числі подобається, чому мені так близький світ Уільяма Шекспіра, його п'єс і, перш за все, його трагедії, в цьому світі художньому ніхто не гине дарма. Кожен сам собі ріже свій шмат. Сам собі. Так, тут є випробування, так, тут буває ризик, так, тут буває складно, і тяжко, і важко, але. Як би не було, людина сама собі міряє і відрізає цей шмат. І Офелія, так, малесенька, світла, дитя, дівчинка, все, дитинко, але вона сама собі ріже. Вона сама себе робить і свою долю сама собі обирає. Я твій урок поставлю на сторожі мого серця. Він тільки що їй сказав: твій Гамлет прицдацький, гівно собаче, а не людина. Він тільки сановник і царедворець. Вона каже: добре, я оцей твій урок поставлю на серці мого, на сторожі мого серця. Ну, ми ж повинні розуміти, це абсолютно ненормальна поведінка. Ми повинні вдивлятися в те, що перед нашими очима. Любий брате мій, лиш не чини, як той лукавий пастор, що вказує тернистий шлях до неба, а сам погруз в гордині і розпусті. Вправши стежку на столу квіту. Вперед, вже що линуть. Прийми моє благословення, і тут коротенький монолог. От я його весь дочиста виділив, значить, що? Жовтим. Ти ще затям собі ось ці поради. Не всі думки давай до язика, думок незрілих не виводь у діли, тримайся просто, але й міру знай. Пізнавши друзів у біді, прикуй їх обручем ставлю собі до серця, та ручкою чи зразу з ким попало, долоні не мозоль. Остережися встрявати в сварку, але коли вже встряв, то хай тебе противник стережеться. Всіх слухай, але мало говори, збирай чужі думки свої ж приховуй, багатий одяг шипу гаману, тебе без химер, щоб пишно, то нерясно, бо з часом по броню людину цінять. А в Франції, хто вищий, значищий, той носить і добірніші вбрання, не позичає нікому і ні в кого. Будуючи у борг, втрачаєш часто і гроші, і друга. Беручи ж у борг, чуття ощадності помалу тупиш. А над усе будь чесний сам з собою. І з цього випливе, як ніч із дня, що ти ні з ким душею не покрит. Ну, я хотів, я у вас запитую. Як вам цей монолог? Що в ньому головне? Ви вбачаєте? Що найцікавіше? Які принципи? Що воно таке? Прошу.
Прошу, А, Максим. Максим Ну, я підняв руку, а друзі, а я вас. получается, вижу, что... Да, Даша. Да, добре, я просто хотіла наголосити, щоб друзі, ви включались в розмову. Ага, дякую. Ну, получается, что как-то в его этом, в этих поучениях звучит так: не сближайся ни с кем. То есть он как-то, если выполнять вот все его советы, то невозможна близость. Должен все время там, расстояние там мерить, все время должен быть хитрым, расчетливым. А ще хто може щось сказати з цього приводу? Ну, от давайте я знову, значить, продемонструю нам цей текст. Давайте, от всі думки доводять до язика. Нормально. Тобто, по-перше, що я можу сказати? От я, власне, я, знаючи, значить, що далі буде нам казати в цій п'єсі, значить, цей дорогоцінний наш полонінь, я абсолютно точно бачу, що це як не єдиний притомний його, значить, монолог в п'єсі. Все інше, що він буде казати, це абсолютно дурня. А тут раптом це раціонально, виважене, точно. Причому я перші рази, звичайно, коли я читаю це особливо перший раз, я не можу, я не бачу тут все розумно. Тут, типу, нема поганого не в такому прямому якомусь відвертому сенсі цього слова. А коли, але коли я вже починаю вдивлятися глибше, розцінюючи, що насправді тут відбувається перед моїми очима, я повинен зауважити, що оце все це є настанова, як будувати своє життя, як будувати його відносно інших людей і відносно самого себе до себе. І в цих настановах немає жодного слова про ціннісні речі: ні добро, ні честь, ні гідність, ні совість, ні справедливість. Навіть таких слів немає. Вони навіть не згадуються. Бачення, про котре ми, демонструється бачення, виважене, точно, раціональне, про котре ми вже з вами багато розмовляли, коли, значить, розбирали перші, значить, дві сцени цієї першої дії. Людина демонструє нам філософію, в котрій є місце предметам, речам, кореляція між цими предметами. І для того, щоб правильно, значить, що відбуватися в цьому світі, потрібні перш за все і тільки оці емпіричні предметні зв'язки. І якщо тут є чесність, то тільки сам з собою, перед собою ти будеш чесним. Якщо ти, значить, не будеш брати, значить, в борг. І тут я ж кажу, немає зла в цьому. Типу, немає в цьому несправедливих речей. Але в цьому світі, котрий нам, значить, зараз артикулює полоній, немає місця для кохання. В цьому світі немає місця для гідності і для честі. От такий світ. От, і ми повинні це зауважити. А я що маю мати на увазі, що знову ж таки, повертаюся до того, що я з цього почав, що це єдиний притомний його, з цього монолог, притомне, якесь раціональне, виважене і таке дійсно цікаве висловлювання. Ну, ось він, полоній, ось його серце, як воно є. Ну і Лерт, слава Богу, значить, їде, все його не залишається, що. А, Лер, це прощає Офелія, слів моїх не забувай. І Офелія в другий раз підтверджує, що підтверджує. Слів не забувай, вони дійшли до серця, ключ від них я віддаю тобі. Ну, а скільки ми що? Ми розуміємо, про що йдеться? Пробачення Лаер, там, Гамліта. Вона в другий раз підписується під тим, що вона приймає оце наставлення, що Лаер казав, що принц Данський це гівно собаче, котрого немає серця. Він буде керуватися тільки, значить, державними інтересами, сановними, царедворськими інтересами. Інтересами, вигідністю, не коханням, не дружбою, не любов'ю. Тобто Лаерт наставляє її в тому, в чому наставляє і батько цього Лаерта. Ми повинні бачити синхронність, паралельність цих світів, це один і той же світ.
І хоча Полоній не чув, що казав Лаер, а ми не чули, в основному там щось було ще. Вони співпадають повністю. Це ота ж сама, оця предметна, емпірична, значить, що основа світу, котрій не має місця ціннісним речам. Ну, немає місця навіть надії, сподівання немає місця. Ну, розумієте, ну ви всі ж розумієте, ви всі ж живі, хороші люди, ви ж розумієте, що в будь-якому випадку моє спілкування, стосунки з будь-якою людиною, вони перш за все, значить, основані на цьому, на сподіванні, на надії, на вірі. Якій вірі, якому сподіванні? Ну, що у цієї людини є серце. І вона своїм серцем побачить моє. І ми в цьому просторі, де серця бачать один одного, ми зустрінемось. Це сподівання, воно головне, воно передуває будь-яким монологам, діалогам нашим, будь-яким інтересам. Це головне. І якщо є оце головне, тоді, можливо, все інше. Якщо ми зустрілися в ціннісному просторі, ми зустрінемося в емпірічному. Ми домовимося і про математику, і про фізику, і про гроші, і про борги, і про все, що завгодно. Якщо ми зустрілися в просторі спільних ціннісних координат. А вона ключі від серця віддає Лаерту. Ну, от що тут скажеш? Ну, я щоб нам не було робити потім гірко, коли вона попливе по цьому, значить, що озеро холодному. І Полоній, про що він, значить, з тобою говорив, дочко? Про Гамлета, Полонію, Ова, до речі, мені казали, що знедавна Гамлет бував з тобою наодинці, ти його приймаєш охоче і часто. Якщо це так, а так застерігали мене, то я тобі сказати мушу. Ну, тут що я можу зауважити? І ми повинні, що? Зразу побачимо. Він слідкує за своїми дітьми. Перш за все, за Офелію, ми тут бачимо. Мені казали, буквально, в першій сцені другої дії ми побачимо, і він буде відправляти що? Шпігуна, значить, у Франції, щоб він спостерігав, значить, за Лаертом, провокував там середовище, значить, довкола нього і визнавав якісь там, значить, про нього речі. Ось вони стосунки сімейні, ну ми повинні стосунки між людьми. Мені казали, значить, що? Слідкую. І мені казала тут, а так застерігали мене, він ще це дублює, він це посилює. Йому докладують про цю Офелію, і це його шпигуни, і він їх слухає, і вони його застерігають, що так воно є. І до того, він жодного разу з нею прогамлити ногу. Тобто він знав, він слідкував вже за нею. А призвати до себе і запитатися, ну скажи мені, донечку, ну класний він данський принц, як так? Цілувалися ви вже хоч раз. Ну, якось так, ну, по-людськи, по-сімейному запитатися. Ну, що ти там, що в те? Тріпоче щось серденько б'ється там, та ні? Як воно там? Такого не може бути, ні. Послати, щоб слідкували, щоб оце, значить, докладали кожного дня, щоб застерігали, а потім спіймати і призвати до відповіді, як от зараз це відбувається на наших очах з вами. Каже Офелія, чисту правду, Офелія, він тату не одну давав за руку в знак приязни мені. Що? Приязнь? Тю! Отам Лаерт казав тю на приязнь. І тут тю каже Полоній. Дічались жовтодзьоби, життям не терта, може так казати. Ти віриш тим байкам чи пак за руком? Не знаю, що й подумати про них. Ну, от тут я, бачите, я синім виділив. Не знаю, що й подумати про них. От в мене злість бере, друзі мої. От, розумієте, наше життя людське, як людей, складається перш за все з тих самих речей, по котрі не треба думати. Їх потрібно просто робити. Чи не робити. І кохання – це одна з таких речей. Ти чи кохаєш, чи не кохаєш, думати тут нема куди. Немає простору для думання. Думати про це може їжак, розумієте? Зайць сісти і думати. Тут людина не думає. Вона що?
Вона чи вірить чим зарукам? Вона чи вірить чій приязнь? Чи вона відчуває цінність непрост? Чи вона довіряє, вірить цій людині? Чи вона відчуває гаряче серце цього хлопця? Чи не відчуває? Якщо ти відчуваєш, то все це ваш єдиний простір, котрий ти не можеш нікому передовіряти. Це вже ваша таємниця. Це вже ваше кохання, це ваша зустріч у бутті. І ти так само відповідальна за цю зустріч, як і він, котрий дає ці заруки. Тут думати не можна. Нема куди. Нема чим тут думати. Тут інші органи працюють, інші обставини. А вона не знає, що й думати про них. Ну, блін, не знаєш, що думати, не думай. Не думай. Ну, тут от в мене завжди. Я розумію, що це персонаж Офелії, але я не знаю. У мене постійно отак от я не знаю прямо те, що мені сказати про цю Офелію. А те, що ти без сумніву дитя, коли за щире золото їх маєш. Проси за руку найдорожче, вся те. Офелія, освічувався він мені в коханні шляхетними словами. Слухайте, він кохав, він за руки, переруки, це вони. А тут освічувався, він казав, я тебе люблю. І це було неодноразово, і шляхетними словами. Тобто ввічливо, гідно. Він зізнавався в своїх почуттях, в своєму ставленні до цієї дівчини. Полоні, отож, бо слід тих ненадовго стане. Більш того, і стверджував слова свої до того ж свідоцтвом неба, клятвами святими. Слухайте, ну, так не можна. Він, виявляється, не тільки які там заруки там давав щось, обіцянки, він визначиться в своєму почутті до неї ставлені, він вирішив все для себе. Він освідчився в коханні. І шляхетними словами він стверджував, свідоцтвом звертався до крайньої ступені що ціннісних речей для того, щоб освятити свої слова за допомогою цих речей. І клятвами святими, і свідоцтвом неба. Ну, слухай, ну ти, якщо ти не віриш цій людині, ти так і скажи, я вам не вірю, принц, ідіть в сраку. І не слухай більше. І це нормально, так іноді жінки роблять, і нормально. Якщо ти не віриш, так і скажи, не слухай далі. А якщо ти віриш, як ти можеш зараз продавати цього хлопця, котрого ти єдина залишила в житті, більше немає близької людини в нього, жодної. Ти зараз продаєш. І спочатку своєму братові, цьому тупенькому, котрий у Францію поїхав, а зараз своєму батькові, цьому Полоні, теж Ейнштейн той, що ми побачимо в наступних діях. Ну, як ти можеш це робити? От я мені її дуже шкода, я вам скажу чесно, да? Але ось ми бачимо, що воно вибирає свій шлях само. Є кохання, котре до неї прийшло, котре, значить, стало уявненим, значить, стало явним для неї. І він освічувався шляхетними словами, він не дозволяв собі зайвого. Він підтверджував свої слова, значить, і клятвами, і свідоцтвами неба, все, ну все, що можливо в цій ситуації. Ну, причому, що ми тут, я ж казав, це ж дуже, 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 дуже особлива, специфічна історія. Він дійсно абсолютно самотній, в нього в Сенорі нікого немає. Ми зараз побачимо, він з мамою не спілкується. Ну, ти друзів в нього тут немає. Ми побачимо зараз Гільденстерн, Розенкранц, ця вся історія. Ну, то не зараз, а може на наступному заняття. Фух. І вона не бачить ні його самотності, ні його шляхетності, ні його щирості, ні його болю, того гострого болю. Ні, вона. Вона нібито і жива істота хороша. А сама себе віддає темряві Ельсінора. Вона поводить себе так, нібито може бути одночасно щирою людиною, людиною, що знає, що таке небо, що таке кохання, що таке клятви святі. І людиною, котра в цих клятвах, і в цих свідоцтвах, і в цьому коханні одночасно тебе зраджує. Тобто вона все одно, значить, каже нещиро, неправду.
Це оте про те, що казав нам Клаудій. Дружина там і сестра, жалоба і що весілля. Темрява, темрява, слова не значать те, що вони значать. Вона не бачить значення чи слів. Вона їх не відчуває серцем. Ось в чому є проблема. І це дійсно проблема. Це те, що приведе її туди, куди приведе. Клятвами святими, Полонія, цільця не синиця, знаю, дочка, грає кров, язик на клятви щедрий. Ті спалахи, що світять та не гріють, що гаснуть і душі, і на язиці. Тож мить, коли дається обіцянка, ти не береш полум'я. Щодо принца, то знаю, він ще молодий і вільний, гасать на довше марканій, не ж можна тобі, Офілія. Не вірні за що його клятвам, бо клятви для рівних, мась не та, все таке інше, я вам корюся, тату. Хто може, значить, загально в трьох словах сказати відношення Полонія до Гамлета? Відношення Лагерта ми артикулювали. Це відношення до людини, котра, перш за все, царедворець, сановник, принц. Там немає з точки зору в цьому Гамлеті, немає особистості, саме тому, що він, перш за все, що статут. Він не особистість, тому що він, перш за все, значить, принц. А з точки зору Полонія, чому він не особистість? Чому вірити не можна його клятвам? Тому що наш Гамлет тварина. Кров в ньому буяє. Молодий, вільний. І все таке. Грає кров, язик на клятви щедрий. Спалахи, що світять та не гріють. Ми ж повинні зрозуміти, що що нам дається. Це Шекспір, це структура словесна з нами. Розмовляє, промовляє до нас. Вона каже, що нам каже ця структура? Вона каже, що Лаерт, коли каже, йому здається, що він каже про Гамлета, він насправді розказує нам свої думки про свого батька Полонія. А Полоній, коли розмовляє про Гамлета, насправді розказує, що думає про свого сина Лаерта. Один вбачає в тому сановника, перш за все, а той тварину. Тільки тварина не має принца Данського. Тварина грає кров, все, гармони, п'яте, десяте. Натішився і пішов. Все, що можна чекати від цього, значить, цього Гамлета. А так каже Полоній. А той каже, той перш за все, єдине, що є там, царедворець. Але гірше за все, що і в тому випадку Офілія, що погоджується слухати і приймати ці слова в своє серце. Найгірше. От в цьому полягає найбільша звичайна трагедія. Бо вона, по суті, вона непогана дитинка. Вона на нікому, типу, зла ж, типу, не зробила. А з іншим, як не зробила? Вона, перш за все, собі зробила те, що вона зараз робить, вона робить собі. Вона собі. А звичайно, оскільки собі, то воно впаде і на Гамлета, і на всіх інших. Вона себе підпорядковує цьому колу Клавдія, величезному колу, темряві Ельсінорській, котре для неї, тому що найближче коло це її Полоній і Лаерт, це її близькі, це її родина. Це вона підпорядковує нібито сімейним цінностям Ельсінора, як вони є. Але ми ж розуміємо, зрозуміємо далі, в спілкуванні Полонія і Клавдія, Клавдія і Лаерта. Це все одне єдине темрява, одне небачення, одна відсутність що ціннісного простору, правильне налаштування кришталика ока. І вона віддає себе свою волю, свої почуття, своє життя. Вона цьому віддає. Ясно, що такі дії вони не мають зазвичай зворотнього руху. І зазвичай вони ні до чого доброго не призводять. Я думаю, що на цьому точно можна завершити. Я не знаю, чому так вийшло. Ми тільки три сцени з вами розібрали. Ви щось не дуже активні, друзі мої, я бачу. Ви ж прочитали Шекспіра, правда, да? Ні? Значить, будемо рухатися, як рухатися. От вибачайте, Дарино, я зважав саме на це, коли сказав, що це може бути 4-5 занять. Я не знаю точно, бо в мене бувало і по 10. Я не знаю. Це залежно від аудиторії, залежно від того, як люди рухаються. Ми займаємося Гамлетом, це розуміти навіть не Хемінгуей. Тут чи потрібно брати і розбирати, і тоді потрібна
рухатись, як ми рухаємося. Чи взагалі цього не робити? Розумієте? Я намагаюся працювати чесно. Я не буду пришвидшувати хід тільки задля того, щоб втиснутися в якісь там певні рамки, певні години. Краще давайте ми не будемо рухатися далі, і все, якщо це не підходить для групи. Ні, я Я думаю, все добре. Ми таким дуже темпом. вибачаюсь, але я і так певні нюанси, котрі бачу, котрі міг би підняти, я не даю, тому що в нас, я бачу, що забагато часу це бере. А ви чомусь сумні такі дивитесь на мене? Не знаю. Я сподіваюся, що. Так, питання, давайте питання. Чи залишились якісь питання? Максима була Вот рука там, будь чисто ласка. технически, может быть, просто если мы упремся, а мы, видимо, упремся, что мы не успеем разобрать за 4 занятия, мы просто тогда добавим еще, чтобы мы все-таки разобрали в нормальном темпе. Я саме про це і кажу, я про це попереджав Дарину, що так може бути. Це залежно від групи. Іноді буває група, що люди в якомусь певному стані чи до того займалися Шекспіром, і вони починають відповідати швидше, ми швидше йдемо, рухаємося швидше. А буває так, швидкість буває від того, що людям взагалі взагалі нічого не зрозуміло. І тоді я роблю абсолютно, абсолютно сам роботу, це швидко, пришвидшуюсь. Я бачу, що людям, а вам нібито цікаво, але ви не працюєте. Ну от я реагую на текст і на людей. Я не, розумієте, не гроші тут заробляю. Ми тут чимось іншим зайняті. Я хочу свою роботу маленьку робити чесно. Тому я і попередив Дарину, що може бути по-різному. Можемо вмістимося в 4, а може візьмемо і більше. І я сам оце пояснюю і вибачаюся перед вами, перед нею. Ну, я бачу, що, мабуть, це буде трішечки довше. Нічого У нас іншого. сьогодні зрозуміла. У нас сьогодні ще просто була вступна зустріч. Ми там майже годинку на початку на питання відповідали вступні. Тому я думаю, наступний раз у нас буде більш показовий, як наш темп іде. А Так, там так, так, так. побачимо, як рухаємось. Да, все, я погоджуюсь з вами. Може, ми і вліземо, да, дійсно права, Дарина. Ми майже 1 хвилин 45, да, не менше. Якісь там Так, були. так. Да, прошу, прошу, Людмила. Так, я сижу трошки розстроєна з приводу Офелії, тому що зазвичай я бачила, що її трактували більше як жертву обставин. Ну, типу, молода дівчина, їй 15 років, що вона могла там зробити? У неї такий батько, брат і взагалі таке оточення. І, типу, один Гамлет не витягне її з цього оточення і не зробить її ціннісною людиною. Але я так зрозуміла, що вважаєте, що все-таки вона зробила сама крок в той світ, в якому вона була, не пішла до Гамлета і залишилася там з тими Ну, цінностями. я своє вважаю, я вам показую, як це вважає текст. В тексті ясно написано, вона відмовляється 4 рази від Гамлета. Вона його предає, зраджує його. Я твої слова беру до уваги, я, значить, в серці, значить, і ключ від цих слів тобі, серце від мого ключ тобі віддаю. Не собі, не коханню, не Гамлету, ні я подумаю, не я перевірю, ні. Вона зразу зраджує, вона віддає право вирішувати, бачити іншим людям, не собі. Вона не зважується, що на право бачити світ так, як вона його бачить. Вона віддає право формувати дійсність іншим людям, своєму брату і своєму батьку. Все. Ну, я ж, я, це ж не моє бажання. Ну, я ж, ну, ми з вами зараз дуже повільно рухались по тій третій сцені. Мені самому гірко. Мені подобаються дівчата загалом, тим більше Офелія. Хороша дівчинка маленька. Ну, те, що вона робить, це просто жахливо. Вона зраджує, перш за все, саму себе. Своє кохання, бо вона дуже добре до Гамлета відноситься, насправді. І це був її шанс. І це перше і для неї кохання, і для нього кохання, справді. А вона зраджує саму себе, перш за все себе. А потім і в цьому, що на момент зраджує і цього Гамлета. І це її вибір. Це її вибір. Ніхто цей вибір за нас зробити не може. Розуміти, кохати і помирати людина може тільки сама. За неї ніхто це не зробить. Це твоя стезя. Ти її чи робиш, чи рухаєшся по цій стежинці? На цій путі ніхто тобі не допоможе. І якщо ти вирішив кохати і йти до кінця, ніхто тобі, ні Полоній, ні брат твій Лерт нічого не зробить.
Якщо ти віриш своєму серцю, ти віриш своєму баченню, твій кришталик око тобі. Тобі каже, він хороший, він пухнастий, білий цей гамлет. Кохай його, Офілія. І я, як нормальна Офілія, кажу: ідіть ви в сраку, Полоній і Лаерт, бо він хороший, я йому вірю. І я йду до Гамліта, зразу я кажу: принц мій датський, оце данський, оце воно мені тільки що казали, гівно про тебе. А я тобі кажу, щоб ти не думав нічого, я тебе люблю, незважаючи ні на що. І я знаю, що ти царедворець, мабуть, ми ніколи не будемо разом, так би, як би мені хотілося. І може в тобі, значить, там і кров, значить, і гармони, і п'яте, десяте. Ну, я ж чую, я бачу, що ти гарний хлопець. Я хочу, щоб ми розуміли один одного. І все. Ніхто ж її не змушує лягати в ліжко з цим Гамлетом. Чи якісь речі там ще робити проти бажання, проти рацію. Ніхто. Не потрібно просто зраджувати. Не довіряти зайвих речей. Вона ж потім ми ж побачимо у другій дії. Вона віддасть листування з Гамлетом, віддасть своєму папі. Це як називається? Цьому слова немає відповідного. У мене кілька є слів в обсценної лексики, але я не буду демонструвати своє знання обсценного простору. Отак. І хай би вона, яка б вона маленька не була, це вона зраджує, це вона віддає те, що належить тільки їм, йому і їй. Це її власний вибір. Вона мала добре, отут сказати там батькові так отак, та він зізнавався все, і сказати, а я вірю йому. А коли попросили листи, чи просто спалити ці листи, чи віддати Гамлету, пояснити, що вони просять, і я боюся, що вкрадуть. І це була б позиція. І це була б вже власна, особиста, чесна позиція людини. А вона робить те, що робить. Робить те, що робить. Розумієте, шлях дорослішання, він... Хочеш ти його прийняти чи не хочеш, він все одно настає. А вона хоче залишатися дитиною і при тому бути людиною. Ну так не буває. Ти повинен дорослити, ставати особою. Ну, тим більше, що вона ввійшла вже в цей простір з саме особистісних відносин. Отаке. І я не вигадую. І тут про справу я хочу, щоб ви бачили, що я не займаюсь інтерпретуванням, я займаюсь баченням. Я бачу те, що є, і намагаюсь артикулювати те, що бачу. Я не нав'язую тексту своїх думок. Я читаю те, що я разом з вами читаю. І намагаюся побачити, що значить ці слова. Ці слова значать те, що воно значить. Я не займаюсь інтерпретуванням. Це називається інакше. Це називається просто розумінням. Інтерпретування – це трішечки інша стезя. І мені вона не дуже цікава. Хоча, може, буває іноді. Але не в цьому випадку. Тут достатньо складна історія сама по собі. Тут багато значень чесних утримує це слово, в даному випадку українське слово само по собі тримає. Достатньо значень, щоб я ще нав'язував якісь свої. В мене немає, що нав'язати цьому слову. Немає і не хочу. Моє наше з вами завдання – побачити те, що є насправді. І намагатися чесно і якомога простіше артикулювати те, що ми бачимо. Розумієте? Людочка, ви розумієте, про що я кажу? Так, я згодна. От молодець Фека, молодець. Ще може якось питання? Зауваження, прошу. Структурно. Можна ли сказати, що ось ці от перші три сцени першого акта – це експозиція? Просто почему мне кажется, что это экспозиция? Потому что мы видим всех героев по одному разу, ну там, кроме там, допустим, Лаэрта или там, ну то есть, и дальше после следующей сцены мы, ну, уже получается, начинается какое-то действие. То есть в первой сцене мы узнали про призрака, во второй про Гамлета, а в четвертой сцене, получается, встречается Гамлет и призрак, то есть это уже какое-то идет действие. А первые три сцены – это экспозиция, это мое. Ну, я не знаю, тут розумієте, в чому справа. Тут, мені здається, дія, вона відбувається саме в першій сцені. Коли, знаєте, ти приходиш до друзів просто карти пограти на стіну, на майданчик перед замком, а там примара з'являється, це вже дія.
І коли ти починаєш з нею розмовляти, а вона не хоче з тобою розмовляти, це теж діє. І коли парадна ця освітлена зала, коли там, значить, люди відправляються в Норвегію, коли, значить, Лаерт у Франції, коли Гамлет навпаки залишається, не їде, це теж діє. Це все діє. Ну, маючи на увазі, що, звичайно, є певний розподіл композиційний, то я б сказав би, що ну, так воно буває частіше всього в трагедіях у Шекспіра. Перші дві дії зазвичай це експозиція в сенсі онтологічному. Дається філософська підґрунтування того, що буде. З іншого боку, безумовно, якщо це так, то ми знайомимося з головними персонажами, ми знайомимося з головним центральним сюжетом, ми знайомимося з їх взаємовідносинами, кореляціями між певними персонажними гілками. Але це не перші дві чи три сцени, це зазвичай у Шекспіра перші дві, а то й три дії. Ну, дві точно. Третя дія – це на межі між оце онтологічною, саме філософською зав'язкою, такою як зав'язкою, і вже перетворенням цієї напруги філософської, онтологічної в дію. Оце на межі, значить, третьої дії у Шекспіра зазвичай. І це співпадає з тим, ну, як це було в золотій драмі давньогрецької. Софокла так само приблизно відбувалось. Там перші епізодії, перші другі епізодії це були онтологічні, проблемні, експозиційні такі речі, де зав'язувалось кілька зазвичай вузлів зав'язувалось. А потім якась кульмінація, в котрому це онтологічне напруження, воно раптом починає зрушувати, значить, що обставини зовнішні, починається інтенсивна дія. Так буде і у Шекспіра в Гамлеті. На межі третьої дії після цієї, значить, мишеловки, значить, це якраз місце перетворення онтологічного в динамічне. І після того почне швидко розвиватися, значить, що динамічний емпіричний сюжет. Обставини почнуть швидко міняти. А до того вони нібито стоять на місці. Легко зауважити, що перша дія це, ну, в кращому, ліпшому випадку, значить, 3-4 дні. 3 дні, скоріше за все. Ну, в рамках тижня все поміщається. А потім буде 2 місяці перерва. І за цю перерву ми побачимо, там майже нічого не буде відбуватися. Там буде відбуватися що? Нагнітання внутрішньої напруги, онтологічної напруги. От. Там буде оце, що? Відбуватися зростання того статуту внутрішнього гамлетівського, котрий я вже зазначив через метафору божевілля, волі Божої знаходишся. О, ти. От. Але свідомо. І це певне дуже зусилля таке особливе. Ми багато повинні будемо про нього розмовляти і повільно дуже йти скрізь нього. Бо тут, розумієте, тут такий текст, що його не можна спрощувати. Є, знаєте, речі в житті, і тексти певні, їх небагато насправді текстів в літературі, котрі краще вже не читати, чим читати їх поспіхом, читати неуважно. І тут не поспішайте. Вам здається, ви, Максиме, побачили, отут це експозиція, це так, а ви не поспішайте. Ви не поспішайте. Тут іноді все не те, чим здається. Я сказав на початку, і буду постійно це повторювати протягом розбору цієї п'єси. Одна із ґрунтовних, значить, що домінантних цих ліній, це лінія, як побачити те, що є насправді. І ми зараз ще з вами не бачимо. На цьому рівні, на рівні третьої сцени, ми ще не бачимо. Це бачення буде в нас зріти, набуватися ще далі трішечки. Потім, раптом на переламі, десь дійсно третьої дії, ми щось більше, значить, зможемо схоплювати. Поки що ми тільки, значить, зростаємо. Ми вростаємо в цю п'єсу, в цей художній світ. Хоча мені здається, непогано дуже попрацювали і дуже багато речей цікавих зрозуміли і підняли.
От. Про ті речі ми поговорили, по котрих зазвичай взагалі не думають і не пишуть. Чому Гамлет? Чому Гамлет приходить на стіну, а не привид до нього не проходив Ельсінор? Чому що? І це питання вам поставлю на наступному занятті. Чому? От подумайте про це. У нас буде четверта, п'ята, значить, сцена, якраз у цій зустрічі з привидом. От. Ми обов'язково це прочитаємо, а потім перед другою дією, я поставлю вам це питання. От. Чому Гамлет не йде і не вбиває? Зразу. Саме від відповіді на це питання будувалися всі суттєві інтерпретації цієї п'єси протягом всіх цих століть. Бо він там, ви перечитаєте, передумаєте, передивитеся перед наступною зустрічю. Він кілька разів обіцяє привиду. Та каже: батько, та век волі не видать, зараз це кину, всіх побиваю, помста, я тобі обіцяю. І потім ще чотири дії. От я хочу, щоб ви мені відповіли на це питання. Бо казали, та він просто романтик, коротше, юнаша такий все небезповідбальний. Хтось сказав, що він істеричний, ото Сталін його дуже не любив. А хтось сказав, що це в нього цей комплекс Едіпа, Фройд казав, це в нього комплекс Едіпа не дозволяє йому щось там нормально помститись. Хтось ще, ну, різного буду, дуже іноді гарні і розумні люди писали і казали настільки дивовижні речі стосовно Гамлета. Да. Але ми, розумієте, чому так і варто і повільно йти, і чому відповідати на всі, ставити ці питання? Тому що залежно від того, чи ти це зауважив, що такі проблеми є, чи ти відповів на собі на ці питання, залежить від того, чи є в тебе шанс скласти потім другу, третю, п'яту дію і зрозуміти це, як воно є насправді. Розумієте мене? Ну і добре, і молодці, і хороші.